Це дорога М-19 Доманове-Ковель-Чернівці-Теребличе біля виїзду з Тернополя. Водій вантажівки Анатолій Філіпчук розповідає, що зупинився тут, бо через сніг у нього перестала працювати фара. Світло не світить на правій фарі, мені треба, щоб воно світило. Накидало з дороги води, зараз вночі замерзло і зараз їхав, відірвало то все. Чоловік розповів, наскільки розчищена ця дорога. Прочищено. Пішов грейдер на ланівці. Водій-оператор піскорискидача Андрій Стецько розповідає, що посипає дорогу між Тернополем та Збаражем. Працює з 7-ї години. За цей час, каже чоловік, посипав піском 25 кілометрів. Через негоду дуже треба багато чистити. Пісок затягає. Норма один до одного, дуже багато піску йде. Один черпак піску, один солі. Водій-оператор іншого піскорозкидача Юрій Вожак розповів, що востаннє настільки засніжені дороги, як сьогодні, прогортав у 2013 році. Пам'ятаємо, було в 2013 році таке. Багато вантажних автомобілів їде, не дають нормально нам працювати. Працюємо від ночі, їду Вишнівець, Тернопіль. Дорога проїзна вся повністю. На цій ділянці дороги патрулює поліцейський Мирослав Чорноус. Він повідомляє водіїв вантажівок, що з 12:30 вантажним автомобілям заборонили їхати дорогами області. Він зупиняє водія Михайла Вітика. Ввели обмеження по руху вантажних автомобілів. Можете заїхати на заправку, можете тут припаратися праворуч. Куди їдете? На Новопозавод. Куди? На Новопозавод. Ввели обмеження, можете стояти. Обмеження ввела служба автодоріг через снігопад. Про це повідомив начальник служби автомобільних доріг Микола Довгошиє. За його словами, вантажівкам заборонений проїзд дорогами М-9 Тернопіль-Львів-Рава-Руська, М-12 Стрий-Знам'янка та М-19 Доманове-Ковель-Чернівці-Теребличе. Обмеження вводиться з метою забезпечення безпечної роботи снігоприбиральної техніки та безпеки дорожнього руху безпосередньо для водіїв інших транспортних засобів. Крім цього, повідомляємо, що обмеження введено і на території суміжних областей. У зв'язку з тим, щоб не було скупчення на кордонах в межах областей, вводиться обмеження і в нашій області. Перечекати негоду водії вантажівок могли на майданчиках вздовж державних доріг. Де ці майданчики можна було переглянути на картах Google, розповів Микола Довгошиє. За його словами, це обмеження діяло до 16-ї години. Синоптикиня обласного гідрометеоцентру Ірина Куфлінська каже, до кінця тижня на Тернопільщині будуть морози та сніг, а подекуди – хуртовини. Очікуємо пориви вітру, опади від невеликих до помірних, і також з півночі до нас опускатиметься холодне повітряна маса, що супроводжуватиме таким зниженням температури, суттєвим зниженням температури. На завтра це 13-18 градусів морозу, надальше це 12-17 вночі і близько 6-11 в день. На 14 лютого температура трошки підвищиться до 7-12 морозу вночі і 4-9 градусів морозу в день. Також з поривами вітру ми будемо очікувати і хуртовини, і, можливо, на завтра слабке налипання мокрого снігу. Ірина Терлюк, Любов Гадомська, Андрій Бодак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.